Підготовлено Fast Recovery план для всієї країни та окремо для кожної області. Цей план вимагає термінової реалізації. Це все, що необхідно компенсувати або відновити вже зараз, аби люди могли повернутися додому та отримувати необхідний набір послуг. Йдеться про 100% житлового фонду на деокупованих територіях та частини шкіл, садочків, лікарень та об'єктів ЖКГ. Усього це понад 38 тисяч конкретних об'єктів з адресами. Ми точно розуміємо кількість квартир та приватних будинків, через руйнування яких люди залишаються без житла. Кількість дітей, які не можуть ходити до шкіл та садків через те, що їх розбомбила російська армія. Та кількість об'єктів ЖКГ, без відновлення яких неможливо забезпечити газо, воду та теплопостачання в країні. На зараз попередня загальна сума Fast Recovery плану близько 17 мільярдів доларів США. Саме стільки коштів потрібно, щоб відновити всі зруйновані об'єкти житлового фонду на деокупованій території, а це майже 7 тисяч багатоповерхівок та 29 тисяч приватних будинків. А також 225 шкіл, 184 дитячих садочки, 148 лікарень та понад 2 тисячі об'єктів ЖКГ. Саме таку кількість визначили обласні адміністрації та місцеві влади, які критично необхідні для відновлення, щоб українці могли повернутися додому на деокуповані території. Хочу наголосити, що Fast Recovery Plan – це задача номер один, оскільки 2 мільйони 700 тисяч українців, які втратили свої домівки, просто не можуть повернутися додому. Нам розраховано графіки відновлення об'єктів, віднесених до Fast Recovery плану, виходячи в першу чергу від ступеня руйнувань та площі зруйнованих об'єктів. Перший акцент – це відновлення або компенсація житла на деокупованій території. За наявності необхідних коштів ми спроможні протягом 6 місяців повністю відновити на деокупованій території понад 4,5 тисячі частково зруйнованих багатоповерхівок та розпочати будівництво близько 2 тисяч повністю зруйнованих. Так само, за наявності необхідних ресурсів, ми розуміємо, як максимум за 6 місяців відновити майже всі 17 тисяч приватних будинків чи побудувати понад 12 тисяч нових, які просто зруйнували. Нами розроблені детальні плані графіки відновлення або компенсації житлової інфраструктури, щомісячних потреб у фінансових ресурсах та графіки введення об'єктів в експлуатацію. Єдина поки що проблема – це відсутність ресурсів. Другий акцент – відновлення критично необхідних об'єктів соціальної та житлово-комунальної інфраструктури для надання мінімально необхідних соціальних послуг для людей. Тут ми дотримувались принципу максимально швидкого відновлення об'єктів, де площа руйнувань до 500 квадратних метрів. І планували відновити їх за наявності фінансових ресурсів вже до початку вересня цього року. Так, якщо ми говоримо про школи, садочки і лікарні, то у разі наявності грошей в липні до 30 вересня цілком можливо завершити відбудову та ввести в експлуатацію наступні об'єкти. 70 шкіл, 114 садочків, 121 об'єкт мереж водопостачання. У разі наявності коштів в липні можливо також завершити до 31 грудня цього року, підкреслюю, цього року, таких об'єктів. 116 шкіл, 143 садочки, 116 медичних закладів, 192 об'єкта водопостачання, 923 об'єкти мереж електропостачання, 582 об'єкти мереж газопостачання, 330 об'єктів теплопостачання. Більше двох місяців триває процес перемовин щодо підтримки України у відновленні зруйнованої інфраструктури. На рівні країни створено портал United24 для спрямування в Україну коштів, в тому числі на інфраструктуру. Але результат станом на зараз на рахунку фонду за напрямом саме відновлення не такий великий. Нагадаю, Fast Recovery Plan передбачає близько 17 мільярдів доларів на відновлення житла та критично необхідної інфраструктури. І ці гроші потрібні фактично сьогодні. Ми розуміємо, що це безпрецедентний об'єм допомоги, усвідомлюючи, що процес має бути максимально прозорим та контрольованим з боку, в тому числі, міжнародних партнерів.
Саме тому прямо зараз ми завершуємо розробку державної онлайн-системи обліку всіх руйнувань та стану відновлення об'єктів, які складатимуться з 4 модулів. Перший модуль – облік даних по зруйнованим об'єктам з відповідними геокодуваннями для відображення кожного об'єкту на карті з відповідними характеристиками, фотобанком, фіксацією періоду та ступеню руйнувань. До речі, цей портал вже працює. Поки що ми його використовуємо тільки для внутрішнього користування, але плануємо найближчим часом зробити публічним. Наразі ми маємо на порталі верифіковану інформацію про майже 69 тисяч зруйнованих об'єктів. І з вашого дозволу зараз я коротко продемонструю роботу цього порталу. Зараз ви його бачите на екрані. На головній сторінці відразу видно загальну кількість об'єктів, інформацію, про які містяться в системі. Тут же ми можемо переглядати загальну інформацію по країні щодо кількості пошкоджених об'єктів. Графік відображає загальну хронологію пошкоджень. Об'єкти структуровані за типом та за ступенем пошкоджень. Також ви можете бачити кількість об'єктів, що вже відновлено за рахунок державних коштів та підтримки місцевого бізнесу. Фільтри дозволяють переглянути об'єкти в розрізі області, району та кожної територіальної громади. Фото таких об'єктів також можна переглянути в нашій системі. Хотів би підкреслити, що ця система повністю зараз вже працює. Ми її використовуємо для фіксації усіх руйнувань фактично в онлайн-режимі. Інформація оновлюється щодня і відповідно до даних, які надаються обласними військовими адміністраціями. Далі, що ми зараз розробляємо? Другий модуль системи відповідатиме за автоматизований розрахунок прямих та непрямих збитків. Зараз фахівці нашої команди з експертами Світового банку відпрацьовують методологію, як використовували в інших країнах для розрахунків витрат. Фактично планується, що цей модуль буде автоматично розраховувати обсяг необхідних ресурсів для відновлення кожного окремого об'єкту після його потрапляння в базу зруйнованих об'єктів в першому модулі, який ви тільки що бачили на екрані. Третій модуль – це стан відновлення зруйнованих об'єктів. Це також автоматизована система. Ми використовували її в довоєнні часи, коли реалізовували велику кількість проєктів будівництва та реконструкції соціальних об'єктів за програмою президента «Велике будівництво». І четвертий модуль, найбільш важливий, він відповідатиме за облік джерел надходження та стан використання коштів в розрізі кожного конкретного об'єкту. Фактично ця система передбачає прозорий контроль за всіма процесами на шляху від фіксації руйнування об'єктів до введення їх в експлуатацію з урахуванням використання обсягів фінансування та джерел їх походження. Кожен донор матиме доступ до цієї системи. Далі керівник Київської обласної військової адміністрації презентує, що їм вдалося вже зробити по відновленню інфраструктури за рахунок коштів державного бюджету та підтримки місцевого бізнесу. Але, як вже зазначив Андрій Борисович, самим нам не впоратись. Наголошую, нами розроблено Fast Recovery план по кожній області з детальним переліком всіх зруйнованих об'єктів. І ми пропонуємо спочатку наступного тижня прямо у нас в Офісі Президента розпочати необхідні консультації з послами іноземних країн за участі керівників обласних військових адміністрацій і міських голів, які презентують ці детальні плани з відновлення, і таким чином визначитись, хто саме і які саме проекти має намір підтримати саме найближчим часом. Перед нами стоїть складне завдання – вибороти мир для всієї Європи та відновити інфраструктуру в Україні, щоб дати можливість повернутись українцям додому. І нам дуже потрібна ваша підтримка у цьому. Запевняю, у нас все вийде, бо ми вміємо воювати і вміємо будувати. Слава Україні!